В ефірі новини у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. Оновлене фізіотерапевтичне відділення відкриють сьогодні у Хмельницькому військовому шпиталі. На його ремонт витратили майже 185 тисяч гривень, повідомив начальник медзакладу Сергій Мельник. Після відкриття відділення зможе обслуговувати до 100 пацієнтів в день. Процедури тут проходитимуть люди з неврологічними захворюваннями та пацієнти, які потребують реабілітації після травм. Фізіотерапевтичне відділення у шпиталі не ремонтували кілька десятиліть. Як воно виглядає зараз, розповімо у наступних випусках новин. Тещин язик поблизу Кам'янця Подільського розширять удвічі. На цьому відрізку міжнародної траси Н-03 тривають ремонтні роботи. За словами представника компанії-підрядника Андрія Жінкатого, дорогу розширять з 8 до 16 метрів і облаштують три проїжджі полотна. Зараз на цій ділянці траси розчищають придорожні лісосмуги, роблять насипи, встановлюють дренажні системи. І почали асфальтувати проїжджу частину. На даній ділянці відбувається капітальний ремонт автомобільної дороги H03 Житомир-Чернівці, 269 кілометр, а також 275 плюс 100. Дороги, ширина якої становить 8-7 метрів, ми її поширюємо на 16, місцями 20 метрів. А на сьогоднішній день підготовка основа під відсипку щебнів і в ближайший час буде вложений асфальтобетон. Роботи з реконструкції цієї ділянки автодороги, каже виконроб Дмитро Ященко, розраховані на 2 роки. Ремонт і будівництво виконуються за німецькою технологією з вітчизняних матеріалів. Гарантійний термін експлуатації дороги, каже Дмитро Ященко, 10 років. Це німецька технологія. У нас йде вирівнюючий шар, потім йде шар із крупного зернистого асфальту. Наступний шар, третій шар – це із мілкозернистого плотного асфальта. І останній шар – захисний. Це щема на модифіцированих бітумах він йде. Це німецька технологія, яка дуже гарно себе зарекомендувала у всьому світі. Ми її зараз застосовуємо. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться на нашому сайті, у мережі Facebook та на нашому каналі YouTube. До зустрічі в ефірі!